Викладачкою Кравецької справи шиють спальники, дощовики та ноші для українських бійців із перших днів повномасштабної війни. Швачка волонтерського об'єднання «Смугастий кіт» Наталя Джеланова розповідає, знання та досвід вирішили спрямувати у волонтерство. Вільний час від уроків ми працюємо, поєднуємо роботу основну з волонтерською діяльністю, бо як без цього? Бо хто нам перемогу наблизить? Наталя розповідає, працювати буває складно, адже доводиться шити до 20 виробів на день. Втім, каже, рук не опускає, адже знає, заради кого це робить. Це, мабуть, найменше, що ми можемо зробити в цій всій. Ну, дійсно, герої там сидять напередку. Ото дійсно герої, а тут можемо, що можемо. Як можна просто так сидіти? Її колега Оксана Шабанова каже, спальники та дощовики для військових – це надійне укриття від негоди. Розуміє важливість своєї справи, адже чекає чоловіка з фронту. З перших днів повномасштабного вторгнення мій чоловік пішов, і це і Бахмутський був напрям, і Херсонський. Це свідомий вибір. Те, що вміємо, те і робимо, і чим можемо, хочемо наблизити цю нашу перемогу. Вони нас захищають на передовій, а ми їхній тил, і він надійний. Співзасновниця волонтерського об'єднання Поліна Фролова каже, їхні вироби нині є майже у кожному підрозділі на різних напрямках. Додає, спальники шиють на літо, зимові утеплюють. Вони витримують температуру до нуля. Вологостійким покриттям, для того, щоб можна було більш комфортно використовувати це в окопах. Все це на блискавці, досить широко, можна використовувати просто як ковдру за бажанням, можна використовувати як тубус. Тобто, в принципі, це такий найпростіший, найзручніший робочий варіант. Відправляють вироби на передову щодня, каже Поліна. Ми зараз вже наближаємося до цифри десь 3900 спальників, відшитих за весь цей час і всі передані. Якщо казати про дощовики, ми їх почали шити трошки пізніше, в минулому році, влітку, це близько 2000. І ноші ми почали шити відносно нещодавно, тобто в кінці весни цього року. Їх відшито вже більше, ніж 500 штук. Це те, що передано. Швачки кажуть, працюватимуть до української перемоги, а головна мотивація – відгук. Захисників. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.